Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Кілька активних циклонів вдарили по Україні. Знеструмлені населені пункти, застрягли потяги у кримському напрямку. У Харкові під воду пішли деякі центральні вулиці. Вона сказала: Сергій Власенко. Я кажу, да. І тобто вона пересвідчувалася, як професійний кілер. Вона пересвідчувалася, що жертва – це жертва. Захисник Юлії Тимошенко впізнав у нападниці з Зеленкою активістку молодих регіонів Марію Столярову. Сама ж вона від журналістів ховається, а в організації готується подати в суд на Власенка. Ми б ніколи не довідалися про те, що закупалися там в 3-4 рази дорожче деякі товари. Наприклад, всі знають, як закупалося там за 683 гривні клубника для адміністрації президента. Влада вирішила витрачати народні гроші цілком таємно. До чого призведуть зміни тендерного законодавства, ухвалені Верховною Радою під мовний галас. Отже, деталі. Сьогоднішня злива у Харкові спричинила потоп на деяких центральних вулицях. Так, Дмитрівська пішла під воду за лічені хвилини. На перехресті з вулицею Коцарською зливна каналізація не встигала поглинати всю дощову воду. Її рівень піднявся набагато вище бордюру. Пропливаючі машини здіймали брудні хвилі, а пішоходам доводилось по коліна у воді переходити дорогу. За минулу добу шквалисті вітер і зливи залишили без електрики 151 населений пункт у центральних та південних областях. Знеструмлені були і деякі ділянки залізниці. В результаті кілька потягів застрягли на шляху до Криму. З огляду на те, що кримські електрички за напрямами Євпаторія-Севастополь відправлялися за розкладом, несправність мереж десь у районі Новоолексіївки і Мелітополя припускали місцеві мешканці. За даними Укргідромецентру, негоду спричинили активні атмосферні фронти. У деяких областях за день випала двомісячна норма опадів. Інтенсивні зливи зі шквалами та градом триватимуть лише до вечора вівторка, а далі негода піде на спад. Спокійних погодних умов синоптики очікують як мінімум до 23 липня. Завтра у Харкові можливий дощ, температура повітря плюс 18-22, дощитиме у середу і в Криму. Там синоптики прогнозують 24 градуси вище нуля. Захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко звернувся до лікарів. У нього проблеми з очима після вчорашнього нападу. Напередодні невідома дівчина біля входу до лікарні «Укрзалізниці» вилила півлітри Зеленки прямо в обличчя Власенко. Рідина потрапила в очі. Лікарі, каже Сергій Власенко, констатували пошкодження слизової та призначили лікування. Нападниця ж, за словами Власенка, дуже схожа на активістку організації «Молоді регіони» Марію Столярову. Керівництво організації свою причетність до інциденту заперечує. Сама ж Столярова від журналістів ховається. Про те, що Зеленку в обличчя йому, ймовірно, вилила одна з активісток організації «Молоді регіони», захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко заявив одразу після інциденту. Дівчину він встиг розгледіти дуже добре. А сьогодні, продивившись відео та фото за участі біло-блакитних активістів, заявив, нападниця схожа на заступника голови жовтневої райорганізації Марію Столярову. Спеціально і свідомо людина лила зеленку в обличчя і в очі. Практично впритул. Якби це було хоча б пару метрів далі, я би ухилився. Але це було зроблено практично впритул. Вона підбіжала? Вона щось говорила? Так, вона сказала: Сергій Власенко. Я кажу, да. І, тобто вона пересвідчувалася, як професійний кілер. Вона пересвідчувалася, що жертва – це жертва, що вона нічого не переплутала. Сама Марія Столярова з журналістами на камеру спілкуватися відмовляється. Після кількох телефонних коментарів, в яких дівчина заперечила звинувачення Власенка, її номер перестав відповідати. Зв'язатися зі Столяровою не може навіть її керівництво. Де зараз їхня активістка, де вона була вчора під час інциденту, голова обласної організації «Молоді регіони» Анастасія Кобець сказати не може. Припускає, якщо зараз літо і дівчина не бере слухавку, то, можливо, вона у відпустці. Касательно Марии Столяровой, я знаю эту девушку достаточно давно. Она работает в службе, она сотрудник социальной службы. Ее дело помогать людям. Того, что ей вменяют вину, она сделать не смогла. Власенко сам себя облил зеленкой, он ищет крайних. А это означает то, что его аргументы в суде закончились, и теперь ему надо найти новые политические козыри. Вот только нападать на молодежь, я считаю, недостойно старшего.
З приводу заяви Власенка, каже Кобець, вона, як лідер організації, збирається звернутися до суду і наполягає, молоді регіони жодного стосунку до нападу на нардепа не мають. Натомість сама Марія Столярова активність продовжує проявляти тільки у соцмережах. Зі своєї сторінки вона звертається до Сергія Власенка та журналістів і пише таке, далі цитата. Уважаемый Власенко, меньше надо пить зеленки, меня вчера у ЦКБ не было. Уважаемые журналисты, не надо писать то, чего я не говорила. Оставьте меня в покое и ищите настоящих виновников инцидента. Тим часом Сергій Власенко зараз знаходиться в Києві. Після того, як зеленка потрапила в очі, йому довелося звертатися до лікарів. Очі продовжують боліти, особливо праве, каже Власенко, почалося запалення. Медики констатували пошкодження слизової оболонки. Від більш серйозних опіків Власенка врятували тільки окуляри, які він завжди носить. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, агентство «Телевізійні новості». Таємні державні закупівлі. Поки країну відволікали мовним законом, трохи більше 70 депутатів Верховної Ради проголосували картками колег і змінили тендерне законодавство з метою приховати, скільки ж народних грошей витрачає влада і на що. Якщо закон підпише президент, громадський контроль за витратами державних та комунальних підприємств суттєво ускладниться. Головне нововведення тендерного законодавства – це дозвіл державним та комунальним підприємствам купувати товари та послуги, власне, без оголошення тендеру, якщо вони мають намір витрачати не бюджетні гроші, а зароблені самостійно. Такі зміни представники більшості в Раді пояснюють виключно благими намірами. Мовляв, через складну систему конкурсних закупівель держпідприємства не можуть конкурувати з приватними. Колишній перший заступник міністра промислової політики, екс-керівник заводу Малишева Віталій Немилостивий, погоджується з тим, що ідея цілком слушна. При наявності затвердженого економічного плану, при специфіці роботи саме оборонних підприємств, такі пропозиції існували і при уряді, що очолювала Тимошенко, говорить він. Але не повинно йтися про закриття витрат від громадськості. Це дуже правильна норма, бо підприємства ставили в нерівні умови. Необхідність проведення тендерів зменшувала можливість вчасно і в короткі терміни керівникам підприємств проводити закупівлі тих чи інших товарів. Якщо закрили можливість громадськості контролювати це дуже погано. Ми б ніколи не довідалися про те, що закупалися там в 3-4 рази дорожче деякі товари. Наприклад, всі знають, як закупалося там за 683 гривні клубника для адміністрації президента. Ми б не знали це, якби не було це опубліковано у віснику державних закупівель. Але експерти, в першу чергу юристи, відзначають, що новий закон унеможливлює громадський контроль за державними закупівлями та робить цю сферу ще більш корупційною. Він був прийнятий, незважаючи на негативні висновки Головного юридичного управління парламенту, коли опозиція на знак протесту проти прийняття мовного закону покинула засідання. Нововведенням кількість підприємств, які повинні проводити закупівлі, звужена, а перелік товарів та послуг, які не підпадають під дію закону, розширено. Серед них, зокрема, і операції з нерухомістю та з цінними паперами. В той час, як комунальні підприємства, якщо йдеться не про монополістів та не про прямі кошти з бюджету, можуть зовсім не проводити торги, а результати тендерів, якщо вони були, не публікувати у віснику держзакупівель. Саме це офіційне видання дозволяло громадянам дізнатись, як саме витрачають посадовці гроші. І інформація про горизвісні лавки, які, на відміну від звичайних, обійшлися харків'янам за ціною новеньких автівок, і мільйонні реконструкції сходів у метро та парканів на набережній, які чомусь виграє одна й та сама фірма. І закупівля атракціонів у неіснуючої фірми – всі ці дані чиновники були зобов'язані оприлюднювати. Наразі ж у них з'явилося право купувати у будь-якої підставної фірми будь-який товар за будь-яку ціну і не звітувати про це. Призведе це до того, що сумнозвісні харківські лавочки по ціні Ланоса, вони будуть квіточками порівняно з віниками, які будуть купувати комунальні підприємства для своїх працівників. І ці віники коштують як Мерседес останньої моделі. І що саме головне і підле в цьому законі, знову ж таки, є спроба звузити витоки інформації про ці злочинні оборудки. Наразі, за даними іноземних експертів, говорить Василь Білоус, із бюджету розкрадається до 50 мільярдів гривень. Через прийняття закону ця цифра, попереджають як опозиціонери, так і бізнесмени, може збільшитися у 5 разів.
Вже за перші півроку 2012-го кількість заяв на тендерні закупівлі майже зрівнялась з кількістю закупівель минулого року та склала 307 мільярдів і майже на чверть перевищила держбюджет України. Це говорить про те, переконані фахівці, що посадовці намагаються жити у борг і у борг купувати для себе та своїх підприємств товари та послуги по завищеним цінам, а віддавати гроші доведеться майбутнім поколінням українців. Все сьогодні, як проводилось до закону, під колпаком, то есть завжди була одна фірма, яка виграє тендер, і дві представних, які, ну, как бы для того, щоб був конкурс. Как бы хотя бы какая-то вот, ну, фикция того, да, была. А теперь не надо этого делать. То есть просто люди уже, ну, как до конца до ручки дошли, что можно просто воровать. Все посчитали своим. Як останній приклад такого розподілу бюджету, фахівці називають рішення парламенту виділити 1 мільярд гривень на закупівлю веб-камер для виборчих дільниць. Це рішення також було прийнято в запалі боротьби навколо мовного закону. В такий спосіб на кожну дільницю для закупівлі веб-камер виділяється майже 30 тисяч гривень. І ще питання, яка фірма отримає право постачати їх за таку привабливу ціну. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості». Це новини АТН, далі у регіональному випуску. Жінка стрибнула з мосту. Самогубство на вулиці Дерев'янка у Харкові. Источника для взрыва никакого не было. Люди, которые зашли туда, они запаха газа даже не чувствуют. Що і чому вибухнуло на газокомпресорній станції в селищі Червоний Донець? Посадовці підозрюють дефект обладнання і людський фактор. Роди происходили так. Появился хвостик. Потім потихоньку з'явився малыш, і вона носом його витолкнула. Народження дельфінятка у сухопутному Харкові. Дельфінарій перетворився на деякий час на пологовий будинок. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Самогубство на жвавій магістралі Харкова. Сьогодні вранці на вулиці Дерев'янка наклала на себе руки жінка похилого віку. Трагедія сталася близько 9 ранку на автомобільному мосту, що по вулиці Дерев'янка. 57-річна жінка стрибнула вниз та розбилась об землю. Звести рахунки з життям їй не завадила навіть висока огорожа. Коли прибули медики, їм довелося лише констатувати смерть. Місце для суїциду жінка обрала не випадково. Вона жила у мікрорайоні, що поблизу моста. На місці трагедії одразу прибули її рідні, однак від коментарів вони отримались. Натомість сусіди жінки, хоча й не на камеру, розповіли, що загибла вже довгий час ніде не працювала та ще начебто й хворіла. Як повідомили у Центрі громадських зв'язків МВС області, у жінки дійсно було онкологічне захворювання. І вона неодноразово висловлювала бажання добровільно піти з життя. Цього разу залишила передсмертну записку та довела свій намір до кінця. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения «Новості». Дефект обладнання помножений на людський фактор. Така основна версія вибуху на компресорній станції в селищі Червоний Донець на підприємстві «Шебелінка газовидобування». Надзвичайна подія сталася у середу вранці, коли нова зміна розпочала роботу. Важкі опіки отримали 7 людей. На питання, що саме стало причиною трагічного вибуху на компресорній станції, члени створеної для розслідування комісії не можуть відповісти й досі. Говорять, найгірше те, що так і не вдалося знайти місце, де сформувалась газоповітряна суміш, яка призвела до вибуху. Хоча обладнання не постраждало, перекачка газу не призупинялась ні на хвилину, а сама станція продовжила роботу менш ніж за добу, ударною хвилею вишибло шибки, а робочі, які були у цей момент у приміщенні, отримали важкі поранення. Один – механічні ушкодження, інші шестеро – важкі опіки. По предварительным заключениям никто не может дать окончательного определения, каким образом произошел так называемый хлопок. Ну, у профессионалов он называется хлопок, а на самом деле это взрыв воздуха, который произошел в этом цехе. Потому что источника для взрыва никакого не было. Люди, которые зашли туда, они запаха газа даже не чувствовали. Окрім того, говорить Долуб, контролювати рівень газу повинні були спеціальні прилади у цеху, які також не надали відповіді щодо місця можливого витоку газу. Пояснити ситуацію могли б самі працівники станції, в першу чергу ті, хто знаходився ближче за інших до епіцентру вибуху. Посадовці вважають, що саме вони могли помітити якусь неполадку та спробувати її усунути. Але опитати їх поки неможливо, травмовані люди й досі перебувають у шоковому стані.
стані. А тому, констатує Долуб, розслідування затримується. Головною ж версією поки що лишається дефект обладнання, помножений на людський фактор. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевідіння «Новості». Палаючий хмарочос у Стамбулі спалахнула будівля, в якій мешкає турецька еліта, в основному відомі в шоу-бізнесі люди. У 42-поверховому хмарочосі Polat Tower також розташовані магазини і офіси. За даними BBC, жертв постраждалих в результаті пожежі вдалося уникнути. В будівлі спрацювала система автоматичного пожежогасіння. Рятувальники виводили людей в респіраторах, а також повідомлялося про евакуацію довколишніх будинків і перекриття прилеглих доріг. Для гасіння пожежі були залучені вертольоти. І протягом кількох годин її повністю ліквідували. Відомо, що власником хмарочоса є колишній президент клубу «Галатасарай» Аднан Polat. Уже висуваються перші версії інциденту. Приміром, глава провінції Стамбул Хусейн Авіні Мутлу сказав, що можливою причиною пожежі став несправний кондиціонер повітря. Сьогодні у сухопутному Харкові народилося дельфінятко. Одна з артисток місцевого театру на воді, самка дельфіна Віта, стала мамою. Чекала цього цілий рік. Як почуває себе новонароджені маля та його батьки, в репортажі Наталі Білокудрі. У тренерів харківського дельфінарію позаду безсонна ніч. Ще напередодні вагітна самка Віта була млявою, відмовлялася їсти. А о 5:30 ранку розпочалися пологи. І невдовзі у басейні плавали уже не 6, а 7 дельфінів. Під наглядом щасливого батька Гейші матуся вчить новонародженого премудрощам життя. Роди відбувалися так. Появився хвостик, потім потихоньку появився малыш, і вона носом його витолкнула. Вона плаває то швидше, то медленніше, він за нею плаває. Тобто він намагається її догнати своїм маленьким хвостиком, намагається успіти за нею. Для того, щоб не хвилювати матусю, одну з вистав навіть скасували. Дельфінарій на деякий час перетворився на пологовий будинок, але діти та дорослі від цього не страждають. Дельфіни, вони хороші, у них серце. Некоторі дельфіни є такі, так, а ці прям такі добрі. Ім'я маляткові поки що не дали. Оголосили конкурс, переможця визначать на День Харкова 23 серпня. Раніше, кажуть знавці, мало народжених у неволі дельфінів гинули. Однак в українських дельфінаріях за останні роки вижили всі 11 малюків. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевідіння «Новості». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.